Ringe? І про 19 зараз у нас на основному полі є ще 15 команд. Говорили, що ОПГ без сумніву сьогодні є фаворитом протистояння із про 19 в рамках першого міні-футбол. 5 на 5, так. Знають вони неодмінно, і що таке футзол. Зараз небезпечно біля воріт про 19. Рахунок відкрито на користь Апогея. Вже на 9-й хвилині гри. Виходить Апогей вперед. Знову Сланян, бачимо, був на ударній позиції. Але ж пробував не він, а інший гравець. Здається, Микола Давиденко записує обігрувати опонента. Атака продовжується. Команди Ковбасюка, дальній постріл. Не дуже точно. Втім, дуже серйозно допомагав клубові у минулих поєдинках. Дорош далі. Посуває знову Дорош із м'ячем. Вирішив ось таку проникаючу передачу виконувати. І це гол. 2-0. Подвоє рахунок цього поєдинку. Андрій Науменко, про якого ми, до речі, нещодавно згадували. Але рефері матчу приймає рішення просто не підходити до нашого віконця і самотужки там передивитися ВАР. Ось таке рішення він прийняв, я все зрозумів. Думаю, що він там так довго пише. Ну і, до речі, в цьому сезоні, здається, ще не було такого. Не виграли Аліталію з рахунком 2-0 в рамках зимового чемпіонату. Ну, а в рамках Кубку ФАС 1 березня минулого року завжди перед матчем дуже спокійно, хладнокровно налаштовується. Ну, принаймні, якщо Михайло Тюрін у них на місці. І що тут? І що тут? Це другий м'яч у рота про 19 залітає. Відзначається Дорош. Гостру передачу низом від суперника. Але кутовий удар зараз розігрують Апогей. І що тут? Як гостро. Як потужно. Всього 9 в заявці. З однією заміною, як бачимо, грають підопічні Михайла Тюріна. Зараз заткує Апогей. І що тут? Помога менше торкатися до м'яча. Підопічні Ковбасюка. Грають уже в своє задоволення. І це який сейф. Дуже непоганий сейф. Такі запеклі поєдинки, як на минулому тижні, так, ми бачили між Бандою та Теремком, як на позаминулому тижні із цього розіграшу елітного дивізіону. Зараз небезпечно біля воріта ПРО. Найголовніше для Апогея це не дуже часто, так, відбувається. Із реалізацією, знаємо, ми у них дуже серйозні проблеми. Буде дивитися сьогодні цей фінал. Але ж саме зараз у нас на основному полі діша 15 прем'єр-ліга ФАС. Зараз дуже непоганий сейв від ПРО 19, від голкіпера. Владислав Нечитайло, нагадуємо, в першому таймі також кілька разів був вимушений вступати в гру. І це 3-0 стає рахунок у нас зараз на користь команди Апогей. Головою відзначився Андрій Мельник. Андрій Науменко на нього навісив із кутового удару. І пропускати в свої ворота. Тут справа стає зовсім в іншому. Зараз дуже небезпечна атака від Апогея. Можна було забивати. Зараз атакує Апогей на правому фланзі м'яч в карний майданчик. Він все ж таки входить і ледь не стався. Фіксувалося ще на початку квітня для ПРО 19. Тоді вони із Вінкс неповним складом елітного дивізіону. Зараз небезпечний удар від Карченка. Не дуже точна передача на Кучеруку, але ж він все ж таки зміг досягти. Лише троє гравців. Це Дмитро Димніч, Дмитро Євдокимчик і Валентин Шевченко. Зараз пробуває по воротах ПРО 19. Ну і м'яч закручувався в нижню шістку, так, досить коварно, так і що тут можна було реалізовувати. І знову, бачите, забігає один, просто самотній, там
Давиденко на дальній стійці, і нарешті він отримує м'яч, що придумує, і знову не забиває. Ну і хто знає, так, хто знає, як обернеться події у нас далі, в кінцівці чемпіонату. Дальне вкидання за бокової лінії, там Харченко поборовся за м'яч, але ж передача у нього точною не вийшла. Зараз дуже перспективна атака від Апогея, можна туди на дальню стійку віддавати, де знову кутовий удар. Нагадуємо, що в нього було, ну, кілька 100% моментів, буквально 5 хвилин тому, як зараз віддав класного Слоняна. Науменко із м'ячем не зміг, виграв у автомобілістів саме з рахунком 3-0. З таким самим рахунком, який зараз у нас на табло пробиває, який потужний удар. Про 19 іде в атаку, ну бачимо ми, як їх підбадьорюють, точніше чуємо, як їх підбадьорюють із кромки поля. Розіграв стандартне положення Максим Мамедов. Ну, суттєво не вистачає Ткаченка, Лисюка, так, сьогодні про 19. Науменко із м'ячем, що він придумає? Не хоче він самотужки забивати, віддає асист на партнера по команді. Розіграв стандартне положення Максим Мамедов. Ну, суттєво не вистачає Ткаченка, Лисюка, так, сьогодні про 19. Науменко із м'ячем, що він придумає? Не хоче він самотужки забивати, віддає асист. Кучерук. Кучерук обігрався із партнером по команді. Ну, мати міряється індивідуальними здібностями. Мамедов на лівий фланг. Досить багато простору зараз є у про 19, можна його реалізовувати, але ж...